Окупанти чи визволителі через приміщення бетонно-розчинного вузла досі не можуть порозумітись підприємства «Планета-Друк» та «Льонокомбінат». Текстильники своє право власності відстояли в суді, який у результаті зобов'язав інше підприємство очистити будівлю від свого майна. Чи рішення суду виконано, перевіряла сьогодні виконавча служба. Проте суперечок і тут не уникнули. Представники «Планети-Друк», попри постанову, стоять на своєму, кажуть, це їхнє майно, а ось працівники виконавчої служби, посилаючись на документ, заповняють у зворотньому. Те майно, яке прилинати колір, придбало на прилюдних торгах, присвоєно адресу будівельників 6. А саме, яке придбала, зараз я вам зазначу, можливо, якщо вам не відомо, то я вам зазначу, на яку... яке майно придбала. Не бетонно-розчинний вузол придбала, а інше майно придбала. І іншому майну призначено будівельників 6. Тому що це я знаю. Інше майно, я можу вам зазначити, це склад сировини, інше майно, яке ви придбали, і присвоїли адресу будівельників 6. І ремонту будівельний цех ви призначено адреса будівельників 6. А бетонно-розчинний вузол, який необхідно звільнити від вашого майна, знаходиться за адресою Фабрична, 12. Будь ласка, пропустіть нас. Із такими висновками у «Планеті Друк» не згодні, вважаючи парадоксальним купувати майно вдвічі. В 2006 році обладнання РБУ, стаціонарне обладнання, було придбане у підприємця «Дигурка», який до того купив у ВАД «Рівний льон». Я зазначаю у ВАД. Це до банкрутської справи «Рівний льон». Пізніше, незрозуміло яким чином, повторно ліквідатором ВАД «Рівний льон» Андрієвським було повторно продано це, ну нібито це, можливо, ні. Майно під назвою розчинно-бетонний вузол пану Червонюку. Однак представники льонокомбінату такій затятості опонентів лише дивуються. На їх думку, крапка у цьому питанні давно поставлена. Всі ці моменти і обставини, які зазначав представник «Планети Друк», вони вже давно були з'ясовані в судових процесах. Всі ці обставини були враховані в рішенні суду. І суд прийняв рішення про те, що дана будівля є і належить Червонюку Олегу Казимировичу, що вона використовується незаконно товариством з обмеженою відповідальністю «Планетою Друк» і зобов'язана його в рамках закону звільнити це приміщення від майна. У приміщенні бетонно-розчинного вузла льонокомбінату «Планета Друк» зберігає своє майно. Тут знаходиться близько 5 тонн макулатури і сировина. Тож виконавча служба складає акт про невиконання рішення суду звільнити приміщення і озвучує його. Здійснено вхід в бетонно-розчинний вузол та зазначено, що в вказаному бетонно-розчинному вузлі знаходиться майно «Планета Друк», а саме рішення суду боржником не виконано, про що зазначено в акті державного виконавця від 17 квітня 2014 року. Під актом підписуються працівники «Планети Друк» і переконують, що своє обладнання з чужого приміщення таки перенесуть. Мовляв, для цього вже будуть спеціальне накриття. Та водночас обіцяють акт державного виконавця оскаржити у суді. Представники льонокомбінату планують і надалі відстоювати справедливість, застосовуючи усі законні механізми. Ірина Мороз, Андрій Нинек, випуск новин.